Наступна пісня теж нового альбому, і вона
я точно знаю, вже по інших концертах в Білорусі сприйметься тут з особливою повагою. Це пісня присвята Кузьмі Скрябіну, якого нема вже з нами сьогодні. Я знаю, що білорусі любили і люблять пісні Скрябіна. Давайте разом з нашими піднятими вогниками віддамо данину пам'яті цій чудовій людині. Ніколи не тече.
Дякую, Білорусь! Неймовірний момент. Ну, тоді буде ще одна пісня з нової пластинки. Виходить, у нас буде їх скільки три підряд. Це пісня, яку особливо чекає наш друг, який не завжди видний на сцені, але який допомагає нам сьогодні, наш другий гітарист Гріша Чайка. Провала струба. Це тобі Владик вже учудів, так? Понятно. Я зрозумів, так? Уступи робоче місце товаришу, в порядку називається. Окей. Пісня, яка, в кінці якої ми чекаємо від вас, щоб ви згадали, які ініціали нашої групи. Віддай мені свою любов. Зараз ми не можемо віддати, тому що... А може вже, так? Бо Макс спробує трошки віддати любові гітарі більше.